Європа Феррі на заплаві. Зведення житлового комплексу «Синергія Сіті» незаконне. Діставайте гроші. Чому здорожчав проїзд в електропоїздах? Замість прибудинкової території – комерційна власність наближених до влади. Як громаду Ірпеня обкрутили кругом пальця? Про це і не лише у підсумках тижня. Вітаю вас! Стоп афері на заплаві. Більше тижня ірпінці протестують через незаконне будівництво житлового комплексу «Синергія Сіті». Вони хочуть зберегти заплаву річки Ірпінь. Втім, представники забудовника заважають проводити акцію і з місця протесту зняли банери. В них міститься інформація про те, що «Синергія Сіті» – це афера. Як це було? Дивіться в сюжеті. Три дні поспіль Сергій Мудрак намагається завадити акції протесту на заплаві. Він є представником депутата Ірпінської міськради і забудовника «Синергія Сіті» Ігоря Оверка. Мудрак вкотре приїхав, щоб зняти банери активістів. Цього разу має на це припис від благоустрою. До протестувальників викликав поліцію. Я як представник власника можу самостійно зараз їх демонтувати. Просто ці особи перешкоджають цьому процесу, розумієте? Мудрак дає вказівки двом хлопцям у спортивному одязі, щоб ті зірвали банери. Звісно, от бачите, оп, ой. Згодом представник Оверка дає вказівку забрати банери з собою. Цьому перешкоджає громада. Згідно з приписом, там їх пані. Мудрак забрати банери не зміг. Організатор акції протесту, депутат Лавренцій Кохалишвілі, припиняти протест не збирається. Я можу гарантувати те, що все одно люди, які потенційні інвестори, які сюди приїжджають подивитися, чи варто їм вкладатися в це сумнівне будівництво, дізнаються, що це афера. Ну, ми донесемо в будь-якому випадку цю інформацію до них. 72 багатоповерхові будинки, 13 тисяч квартир – це мінімум 1030-40 нових мешканців. У нас вже немає інфраструктури, все. Ірпінь стане. Плакати активісти збираються повернути на місце. Галина Камінська, Сергій Прядка, інформаційна агенція «Погляд». Державна архітектурно-будівельна інспекція визнала містобудівні умови для зведення житлового комплексу «Синергія Сіті» незаконними та скасувала їх. Чи зупинять будівництво тепер, розповідали у ДАБІ. Державна архітектурно-будівельна інспекція Київської області встановила, що головний архітектор Ірпеня Михайло Сапон з порушенням надав містобудівні умови для зведення ЖК «Синергія Сіті». Документи отримав Юрій Мураш, який не був власником і користувачем земельної ділянки. До того ж, наміри забудови земельної ділянки не відповідають містобудівній документації місцевого рівня. Рішення про нарування містобудівних умов до обмежень. Тобто воно вже є? Да. Воно вже є. Тобто є рішення про анулювання містобудівних умов та обмежень. По «Синергії Сіті». По «Синергії Сіті». За результатами нашої перевірки. У статті 37 Закону України про регулювання містобудівної діяльності вказано, що наступним етапом після анулювання містобудівних умов є скасування рішення чи дозволу про початок будівництва. Це рішення буде приймати ДАБІ України. Туди документи відправлять впродовж тижня. Має бути, коли будуть сроки, не скажу, але далі, після того, як вручимо це рішення, будемо далі писати службові. Щодо діяльності головного архітектора Ірпеня Михайла Сапона, ДАБІ Київської області буде готувати подання про його звільнення із займаної посади. Актом перевірки було встановлено ще ряд порушень, там, неведення реєстрів Сапоном і так далі. Які взагалі наслідки такої халатної роботи, некомпетенції головного архітектора? Припис і подання на виконком, на звільнення, якщо будуть такі підстави. Саме Сапон. Да. Але рішення все одно приймає місцевий орган. Нагадаємо, що забудовник Ігор Оверко розпочав будівництво ЖК «Синергія Сіті» на арештованих заплавних землях без дозвільних документів. Наразі громада продовжує проводити безстроковий пікет, щоб захистити заплаву від забудови. Оксана Мусенко, Олексій Гурін, інформаційна агенція «Погляд». Судову справу щодо незаконності ірпінського генплану перенесли.
28 лютого у Київському окружному адміністративному суді мали слухати справу про скасування рішення Ірпінської міської ради щодо прийняття оновленого генплану міста Ірпінь та визнання його незаконним. Але засідання не відбулось. Не з'явився адвокат позивача. Судове засідання перенесли на 2 березня. Діставайте гроші. Проїзд перевезення пасажирів залізницею здорожчав. З 23 лютого тарифи на проїзд електричкою збільшились. Відтепер проїзд з Ірпеня, Бучі, Ворзеля до станції Святошин подорожчав з 11 до 13 гривень. Таке розпорядження видала «Укрзалізниця». Чому зросла вартість проїзду, дізнавалась Марія Марчук. На пероні залізничної станції Ірпінь люди чекають на електричку до Києва. Вони вважають, що нова вартість проїзду не відповідає якості. Повинно розраховуватись правильно, і на утримання потягів також повинні бути відрахування певні. А таке враження, що потяги ще часів разів півтори старші за мене деякі. Тому хотілося б, щоб краще було, сама послуга була краще. Але є і ті, хто хотів би ціну за проїзд меншою. У мене дочка на роботу їздить, і син, то треба ж дорогу туди і обратно платити. І набігай за місяць, хорошо, трошки дешевше, щоб оплата була, може, 8 гривень. Розпорядження «Укрзалізниці» про введення нових тарифів у приміському сполученні Київської області висить біля залізничних кас. У зв'язку із чим подорожчала вартість проїзду, працівники не знають. Можете сказати, чому подорожчав? Я не в курсі. Це дзвоніть на гарячу лінію, лінія все вам об'ясніть. Це ж не ми її піднімаємо. Добре, а можете підказати, як з начальником станції зв'язатися? А він в відпустці. За словами «Укрзалізниці», вони були змушені підвищити тариф у приміських електричках, бо хочуть направити додаткові кошти на ремонт та технічне обслуговування рухомого складу. Марія Марчук, Богдан Ляховець, інформаційна агенція «Погляд». Нагадаємо, минулого місяця керівник департаменту пасажирських перевезень «Укрзалізниці» в інтерв'ю нашому каналу розповідав, що вартість приміського проїзду не покриває собівартості курсування електропотягів. Відтак, до вирішення проблем приміського залізничного сполучення запросив місцеву владу. Адже, розбудовуючи населені пункти, міські голови мають дбати і про розвиток транспортної інфраструктури. Прокуратура висунула обвинувачення проти екс-мера Ірпеня Володимира Карплюка. Його звинувачують у розтраті чужого майна шляхом зловживання службовим становищем. Так, Володимир Карплюк укладав договори підряду щодо будівництва парку «Центральний», коли будівельні роботи вже завершили. Таким чином він неправомірно витратив з бюджету більше 250 тисяч гривень. Меру-утікачу загрожує до 8 років позбавлення волі. Провадження проти Володимира Карплюка веде Києво-Святошинська прокуратура. Проти районного прокурора Юрія Дмитруня влаштовують пікети, а у мережі інтернет поширюють фейки. Сам прокурор вбачає у цьому тиск на слідство, який може бути організований з боку Володимира Карплюка. Пікетували за відставку прокурора і 26 лютого під стінами Генеральної прокуратури України друзі екс-мера Ірпеня Володимира Карплюка – провели акцію протесту. Організатори пікету Микола Єременко та його спільник Євген Мельничук вимагали звільнити з посади прокурора Києво-Святошинської місцевої прокуратури Юрія Дмитруня. За їх словами, той є корупціонером і не розслідує кримінальні провадження. Підтримати протестувальників прийшло близько 10 людей. Чому ви сьогодні прийшли сюди? Підтримати своїх друзів, от Єременко Колю. А звідки ви дізналися, що сьогодні буде акція? Мені призвонили і сказали, сказали про те, що буде акція, тому я прийшов. Ну а хто вам зателефонував і сказав? Ну, можна я, оставлю це в таємниці? Заручниками корупційних оборудок ірпінської влади стали жителі багатоповерхівок по вулиці Шевченка. Ще півтора року тому ірпінська влада виділила ділянку нібито під гараж Тетяні Остапчук.
Як згодом виявилось, ця пані – підставна особа Петра Щербини, скандально відомого радника і піарника екс-мера Ірпеня Володимира Карплюка. Вже через місяць після виділення Остапчук саме йому продала сотку землі в центрі Ірпеня. І от тепер Петро Щербина позбавляє місцевих жителів прибудинкової території, парковки, адже зводить там невідомий об'єкт. Подробиці цієї історії в репортажі Юлії Жуховської. Спочатку поява будівельного паркану місцевих не здивувала. Люди робили припущення, що комунальники відгородили місце для ремонту комунікацій. Та з вікон побачили, що майданчик готують під фундамент. Жителька Оксана Бекетова обурена відсутністю інформації по об'єкту. Але зазвичай на будівництві є якась інформація, який об'єкт будується, яка його площа, що він буде з собою представляти. А на цьому будівництві ніякої немає інформації, ми нічого не бачимо. В жовтні 2019 року жителі побачили, як комунальні служби почали переносити комунікації, розташовані на місці будівництва. Спочатку виносились труби, нові труби теплосіті, потім приїжджала працювала бригада, екскаватор і 5 чи 6 чоловік з теплосіті. Після них приїхали з водоканалу і вони виносили свої комунікації. Будівельні роботи проходять ввечері. 21 лютого машина приїхала на територію близько 11 ночі. Приїхали бетономішалки, сказали, щоб машини уберіть, тому що зараз буде. Це все робилося без предупреждення. Приїхали ночі. Мешканці звернулися до комунального підприємства управління благоустрою міста. Але на запитання працівники не відповідають та силаються на відсутність керівництва. При офіційному зверненні будемо працювати. Добре. І, будь ласка, усі заявки. Огороджена ділянка ще в грудні була парковкою мешканців прилеглих будинків. Місць для автівок у дворі не вистачає. Ради інтересу глянути, скільки машин? Считаю, 22 машини. І це ставлять вночі наші жильці. Якщо ще цей клаптик землі заберуть, ну куди нашим машинам діватися? Рішенням Ірпінської міської ради від 18 червня 2019 року Петру Щербині затвердили проєкт землеустрою щодо відведення земельної ділянки по вулиці Шевченка, цільове призначення якої цим же рішенням змінено з будівництва індивідуальних гаражів на будівництво та обслуговування будівель торгівлі. Увечері 25 лютого на будівельному паркані з'явився паспорт об'єкту. В цей же вечір відбулися збори між мешканцями та депутатом Ірпінської міської ради Миколою Куровським. Виділили цю земельну ділянку, був якийсь Остапчук. Остапчук потім це купив, Остапчук виділялися вона ще тоді, коли ще я не був депутатом. Потім я узнав, що це купив Щербина. Щербина зробив всі документи, бо воно мало бути під гараж. А перевели його під торгівлю. І ми голосували всі, тому що не бачив в цьому ніякого сенсу, щоб не голосувати. Відповідь депутата місцевим жителям не сподобалася. Щербина зробив всі документи. Ні. Вам треба було там продати? Та не треба, ну все одно буде гараж тоді, або буде дом. Тобто, якщо дали на гараж, то не бачу нічого, тому що далі тут буде якась аптека. Мешканці наголосили на тому, що земельна ділянка, на якій зараз ведеться будівництво, прибудинкова територія. Проте директор ЖЕКу Сергій Скрипник сказав, що ділянка будинку не належить. Це схема для прибирання прилеглої до будинку території. Та при чому тут прилегла? При тому прилегла. Скажіть, будь ласка, як ви, як ЖЕК, будете визначати прибудинкову територію? План прибудинкової території будинку. Цей план зроблений ще старим керівництвом ЖЕК. Сусіди звертаються до депутата і просять підтримати у боротьбі за прибудинкову територію. Звісно, підтримуємо. Ми можемо зібрати зараз підписи, щоб зробили міну. Цю ділянку я вам не можу гарантувати, але я підтримую. Цього ж вечора мешканці почали збирати підписи, щоб депутат Куровський вніс питання до розгляду на сесії Ірпінської міської ради. Щоб зробити запити до міської ради, до остальних органів, щоб нам пояснили, чому нас не запитали. Будівництво на ділянці не зупинили. Наразі чекають, коли висохне фундамент. Юлія Жуховська, Олександр Кравчук, Сергій Прядка, Олексій Гурін. Інформаційна агенція «Погляд». Пенсійний фонд перетворився на рекламне агентство. У держустанові кілька місяців поспіль транслювали ролики, в яких зображено діяльність посадовців Ірпінської міськради та колишнього міського голови Володимира Карплюка. Чому, попри закон України про рекламу, чиновника популяризували серед державних службовців?
Дивіться в сюжеті. Ось Ексмер Ірпеня та фігурант низки кримінальних проваджень Володимир Карплюк вручає пожежникам автодрабину. А тут Анастасія Попсуй та Олександр Маркушин зустрічаються з жителями Ірпеня. Подібні ролики у залі очікування пенсійного фонду транслюють майже безперервно. Жителю Ірпеня Петру, який очікує своєї черги на прийом, це не подобається. Рекламувати треба, можна було б спеціалістів, якихось видатних людей. А от понабирали, ми бачимо кого. Хто дав вказівку на трансляцію і чому ролики про місцеву владу демонструють у державній установі, начальниця Ірпінського відділу обслуговування громадян Оксана Марченко не знає. Я не знаю. Я тут з 19-го року тут сижу, тому ролики були це ще до мене. Ми передивимося всі ролики і просто почистимо. Щойно ми вийшли з кабінету, ролики вже транслювати перестали. У прес-службі Головного управління Пенсійного фонду України пояснення не мають. Я так зрозуміла, що відеоролик був чи наданий, не знаю, таких обставин. Попередньому керівнику після реорганізації керівник змінився. Чому так сталося, пояснення немає. На сьогодні відео вилучено. Про те, що трансляція подібних роликів є порушенням закону про рекламу, розповідає юристка Олена Реп'єва. А розміщення такого відеоряду або фоторяду здійснюється всупереч статті 17 закону України про рекламу, де чітко написано, що забороняється трансляція таких рекламних відеороликів в цьому випадку в Пенсійному фонді міста Ірпінь. Демонстрація діяльності посадовців в Пенсійному фонді є внутрішньою рекламою і потрапляє під заборону. Посадовці місцевої ради, колишній очільник міста Ірпінь, який зараз має кримінальне провадження за розкрадання бюджетних коштів, і трансляція його, як він, наприклад, висаджує деревце, то не є правильно і в порушення даного закону. Незважаючи на те, що ролики з трансляції у Пенсійному фонді Ірпеня вже вилучили, ті, хто порушив закон, мають понести дисциплінарну відповідальність. Галина Камінська, Сергій Прядка, інформаційна агенція «Погляд». Мешканці двоповерхівки опинились у вогняній пастці. 23 лютого в Ірпені невідомі вночі підпалили двоповерховий будинок по вулиці Гагаріна, 36. Дим від полум'я повністю охопив під'їзд і заблокував вихід. З мешканцями, які ледь не загинули в палаючому будинку, розмовляла Мілена Терещенко. Цей будинок стоїть в самісінькому центрі Ірпеня. Його збудували в 50-х роках минулого століття. Зараз тут проживають декілька сімей, які ледь не згоріли в ньому заживо. Вже, собственно, спав. А у мене є собака Марсик, Манюня. А він, я вже привик, коли він басом гавкає. Тогда я понимаю, что это чужой, или что-то там случилось. Я еще проснулся, думаю, надо будет, не поленюсь, да пойду, открою дверь, да посмотрю. Коли чоловік відкрив вхідні двері квартири, то побачив їдкий дим від полум'я, який охопив під'їзд. Всі мешканці будинку опинилися у вогняній пастці. Я відкриваю двір входную, мама родна, а там взагалі ні прийти, нічого не видно. І як хлинув цей дим на мене, я зрозумів, якщо я відкрию двір, піде тяга, нас взагалі все знесе. Я одразу закрив, почав дзвонити. Поки чекали на пожежників, інші мешканці будинку власноруч гасили вогонь. Сергій показує, де горіло. Він впевнений, що це був навмисний підпал. Тут стояло скло, тут стояв стілець, на стільці стояв дитячий велосипед. Все. Більше тут нічого такого не було. За словами мешканців, це друга пожежа у двоповерхівці. Підозрюють, що таким чином їх намагаються виселити. До нас ще приходили, сільсполкоми приходили. Ми щось там балакали по поводу обміну жилля, нас розселять. Ми були не согласні. Скоріше всього, або запугивають, або виживають. Рятувальники, які тієї ночі прибули на місце події, кваліфікували це як хибний виклик. Приїхали, вони сідали води, оформили як ложний визов і все. А чому вам сказали, що це ложний визов? Бо ми самі потушили. От так.
З таким висновком рятувальників мешканці будинку не згодні, тому зараз намагаються самі встановити причини загорання. Мілена Терещенко, Богдан Ляховець, інформаційна агенція «Погляд». З 25 лютого в Україні запустили в обіг нові банкноти номіналом у 200 гривень. Про це повідомила прес-служба Національного банку України. Згідно з макетом, нова купюра практично не відрізняється від попередньої. Раніше портрет Лесі Українки був з правого боку, відтепер його перемістили у центр. А ще на дизайні нової двохсотки зміняться кольори. Вони стануть більш виразними. І це не все, про що ми хотіли вам розповісти у цьому випуску. Далі дивіться про таке. «Моя земля – моє багатство». Бучанські депутати звернулись до Верховної Ради. На захисті людського життя та здоров'я погоновий закон залишає без допомоги Червоного Хреста. Ластівка, Антюха, Анна. Літак Ан-22 відзначив ювілей. Бучанські депутати звернулись до Верховної Ради. Вони просять переглянути поточну версію земельної реформи. Минулого року парламент підтримав у першому читанні внесення змін до закону України щодо обігу земель сільськогосподарського призначення, згідно з яким з 1 жовтня 2020 року скасовується заборона на продаж землі. Ділянки сільгосппризначення тепер можуть купувати громадяни України, територіальні громади та юридичні особи. Бучанська міська рада звернулась із вимогою доопрацювати цей проєкт закону, адже багато нюансів земельних відносин в Україні у поточному варіанті реформи не враховано. Не враховують думку переважної більшості громадян нашої країни щодо відкриття ринку землі та з метою широкої суспільної консолідації заради миру і злагоди в Україні та забезпечення національної безпеки та керуючись статтями 2, 10, 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Бучанська міська рада вирішила: перше, звернутися до президента України, голови Верховної Ради України та народних депутатів, прем'єр-міністра України щодо впровадження земельної реформи в Україні. Депутат Бучанської міської ради Іван Окоєв склав свої повноваження та оголосив про розпуск фракції «Свобода». На своїй сторінці у Фейсбук він повідомив, що працював для громади із 2015 року. За словами Івана Окоєва, за 10 років його партійної діяльності в органі місцевого самоврядування не відбулися якісні зміни, тому він склав депутатський мандат та розпустив фракцію. 17 лютого ми розповідали про те, як в Ірпені на вулиці Ломоносова місцеві жителі виступили проти будівництва поруч з їх домівками 25 таунхаусів. Тоді вони подали заяву в поліцію про незаконне будівництво. Цього тижня на Ломоносова було знову неспокійно. Люди перекрили виїзди з ділянки, де зводять таунхауси. Чим усе закінчилося? Дивіться далі. Жителі вулиці Ломоносова заблокували автівками виїзд з будмайданчика. Там почали заливати фундамент під майбутні будинки. Сьогодні мені зателефонував місцевий мешканець і повідомив, що роботи на цій ділянці продовжуються. Приїхала бетонозмішувач, приїхав кран, і вони зараз там заливають у себе фундамент під оці от курники. За інформацією місцевих жителів, на цій території планується зведення 25 таунхаусів. Депутат Ірпінської міської ради Лаврентій Кухалишвілі каже, для такої кількості житла тут немає ні місця, ні умов. Це та сама дев'ятиповерхівка, тільки не вертикально, а горизонтально. Ось куди стільки можна тут всунути, я не знаю. Знову ж таки, це створить додаткові навантаження на інфраструктуру цього мікрорайону. Депутат сумнівається у законності будівництва. Особисто я не бачив жодних документів. Вони стверджують, що це законне будівництво. Будь ласка, надайте нам докази законності будівництва. Забудовник приїхав до жителів, які заблокували виїзди. Він привіз із собою дозвільні документи. На них видно, що на ділянці планується зведення 8 таунхаусів, а не 25. Ми є власниками земельної ділянки, яку ми купили офіційно через договір купівлі-продажу. Ми отримали на цю ділянку всю необхідну дозвільну документацію, будівельні паспорта, отримали повідомлення про початок будівельних робіт. І на сьогоднішній день у нас все є.
Пан Віталій вважає, що плітки про відсутність документів та 25 таунхаусів розповсюджує сусід, який має маєток навпроти будмайданчика. Його власник – ірпінський забудовник Олександр Сенчук. Про нього відомо, що будинки він здає без підключення до міських комунікацій. Тут живе знаменитий всім, мабуть, чоловік Сенчук Олександр Ярославович. Человек, личность очень известная, и здесь он тоже решил показать свой, еще раз, кто он и чем он занимается, какими вопросами. Человек сказал, что вот здесь, на этом участке, на который мы сейчас приехали, не может быть дом меньше там, или хуже, чем вот этот. Здесь элитный район, и должны жить элитные жители, такие как он. Нищебродом, як він сказав, тут не місце. На місце події прибуло два екіпажі поліції. Правоохоронці вивчили документи і не знайшли порушень. Сусід Семчук свій автомобіль відмовився перебирати, машину забрав евакуатор. Мілена Терещенко, Богдан Ляховець, інформаційна агенція «Погляд». Ластівка, Антюха, Анна. Так лагідно називають літак Ан-22 ті, для кого він став частиною життя. Легендарний Антей, найбільший турбогвинтовий літак у світі, відзначив 55 років з дня першого польоту. Цієї нагоди ветерани державного підприємства «Антонов» зустрілися в музеї організації. Їхні історії, пов'язані з літаком, слухала Оксана Мусенко. Східна Бразилія. Ан-22 на злітній смузі. Всі готові до польоту. Проте пожежники блокують виїзд. Свій рейс до Бразилії згадує старший інженер Микола Шигін. Він у складі екіпажа «Антея» 30 років. Підбігають до нас ці аеродромні спеціалісти, схема обслуговування, і показують, у вас винти пішли в різні сторони, а у нашому пропелері у нас вирішується не в протиположній такі. Мої Когда им рассказали, что это все, и они так смотрят, они как это так? В 1965 році підприємство випустило унікальну машину. Таких параметрів не було у жодного літака. Он позволяет перевозить моногрузы весом до 50 тонн. Ну а, так сказать, уже если из набора, то это уже до 80 тонн, а мировой рекорд был доведен до 100 тонн, когда был установлен мировой рекорд, и этот груз был поднят на высоту почти до 8 тисяч метров. 55 років тому «Антей» вперше піднявся в небо. За ці роки колектив не втратив запалу до роботи. Зараз ми працюємо, дуже тяжке время, і я убежден, що нашому колективу по плечу любые задачи, которые мы поставим прежде всего сами себе. Для этого необходимо, чтобы была у нас сплоченность, творческий задор, здоровья всем, всем семьям вашим и всего вам доброго. Олег Богданов, молодим 23-річним спеціалістом з аеродинаміки, прийшов працювати до Олега Антонова. Ми молоді, які з ним працювали, у нас не було ніяких сумнівів, що ця робота буде виконана, оскільки Олег Костянтинович займається цим. Для мене цей літак – це як такий революційний переворот в мізках, оскільки такого літака до того часу ще ніхто не проєктував, ніхто не розробляв. Літак був новітнім. Він міг злітати і сідати на ґрунтових аеродромах. Для цього довелося виготовити унікальне шасі. І це шасі було запропоновано Олегом Костянтиновичем. Унікальність в тому, що це три стійки, які стоять одна за однією, і на кожній стійці по два дуже великих колеса. Всього випустили 64 машини. Більшість з них залишилися в Росії. Наразі виробництво нового літака неможливе. Щоб запустити його в производство, треба зготовити стільки матеріалу спомагального і треба затратити стільки средств, що вже це було при Совєтському Союзі, може було, а при наших умовах зараз.
Єдиному в Україні льотному екземпляру «Антею» 45 років. Він і досі виконує комерційні рейси. Оксана Мосенко, Олександр Кравчук, Сергій Прядка, інформаційна агенція «Погляд». 158 дипломів, з них 34 з відзнакою. Магістрам Університету Державної фіскальної служби вручили документи про отримання повної вищої освіти. Емоції випускників бачила Юлія Жуховська. Церемонія з нагоди вручення дипломів розпочалася з промови ректора університету. Павло Пашко звернувся до випускників. Якщо вам по житті, кажеться, потрібна допомога, це ісходя з свого опиту, з другого, ви будете рости, у вас будуть виникати нові друзі, друзі будуть змінятися. Чим більше ви будете начальником, тим більше буде у вас друзів, які будуть тільки тоді, коли ви начальник. Вот. А базово ви будете обращатися вот к тим, хто стоїть рядом з вами. Тому що ви сейчас все одинаковые, вы сейчас находились в одинаковых условиях, и эта дружба по жизни будет самая крепкая. Після привітальних речей від викладацького складу розпочалась церемонія нагородження дипломами магістрів. Магістра Олександру нагородили дипломом з відзнакою. На церемонію прийшов привітати її чоловік. Вони навчалися в одній групі, і саме з дружби почалися відносини пари. Так що університет дав мені не тільки навчання, а й мого чоловіка. До студентів вийшов протоієрей Василій Мандзюк. Батьки ваші сьогодні сльози роняють радості, щастя, напевно, скоріше, коли вони згадують. Які ж, каже, моя дитинка була, коли спиналася, за ручку тримала її. А тепер вона така доросла, така звершена. Пан Василій благословив всіх присутніх та окропив святою водою. Заступник керівника Північного офісу Державної аудиторської служби України Андрій Іванський зазначив, що переважна більшість випускників вже працює за спеціальністю. Також пан Андрій розказав про співпрацю Державної аудиторської служби з фіскальним університетом. Між нами укладена угода щодо співпраці, стажування, проведення сумісних наукових і професійних заходів, заходів щодо дуальної освіти у майбутньому. Тому це дуже оптимальна форма співпраці, практики, науки і викладання. Директор інституту Наталя Мацелюх каже, що рівень підготовки магістрів високий. Це результат, який вдалося досягти командною роботою. Це згуртована робота всього колективу. Це студенти, які орієнтовані на знання, на цю атмосферу, в яку вони занурюються з перших днів перебування в стінах навчального закладу. Інформаційна агенція «Погляд» бажає магістрам успіхів у роботі. Юлія Жуховська, Сергій Прядка. Червоний Хрест не працюватиме за кошти місцевих бюджетів. Такі вимоги нового закону. Тепер десятки патронажних медичних сестер змушені працювати на благодійних засадах, а підопічні й зовсім бояться закриття організації. Про людей, для яких працює Червоний Хрест, дивіться далі. Ну, я пенсії получаю, ну так що за платіжу треба трошки платити. Пані Валентина живе сама, в неї немає рідних. На столі стоїть фотографія сина, який помер 10 років назад. Вона не чує, з нею спілкуються через записки. Кореспонденти. Валентина Ісаківна живе в кімнаті з голими стінами. З майна має ліжко та стіл. Вона майже не ходить. Їжу їй приносять волонтери Червоного Хреста. Для мене вистачає те, що треба. І носять, спасіба їм велике, вони приносять мені. А ці жінки приходять кожного дня до місцевого закладу харчування за безкоштовним гарячим обідом. Для них порції розкладають в пакети, видають їжу на вулиці. Я обід отримую від Красного Хреста? Кожен день приходиш? Так, да, я ходжу. І смачно тобі? Да, обід вкусний. А якщо не буде обіду, що ти будеш робити? Я буду плакати. Кожного дня для них готують різні страви. Наприклад, борщ завжди з м'ясом. З м'ясом завжди?
Да. Кажіть, з м'ясом? Да, з м'ясом, да. З м'ясом. Гречка, пшенічка, вермішель, картошка і обов'язково котлета, м'ясо, біточок, обов'язково. Медико-соціальний центр Червоного Хреста приходять ті, хто не може дозволити собі лікування та процедури в поліклініках. Люди, які вже нічого не можуть, їм допомагає цей Красний Крест. Людей кормять в столовій, там обіди дають. Сюда прийди, пожалуйста, можеш побувати на вот этих вот физических упражнениях посидеть. Какая-то помощь. Здесь я нахожу своє спасіння, сюда йду з удовольствием. З січня 2020 року законодавство забороняє виділяти кошти з місцевого бюджету організації «Червоний Хрест». Дуже складно, тому що ця ситуація кризова у історії нашої організації. Ще довго ще такого не було, і мені дійсно мені тяжко. За твоєю спиною стоять люди, яким потрібна допомога. Ну, якщо не наша організація, тоді їм буде важко. До того, як запрацювали зміни, часткове фінансування надходило з бюджету Вишгородської міської ради. Тепер Червоний Хрест існує тільки завдяки благодійним внескам. Якщо коштів не вистачатиме, організацію у місті закриють. Ірина Постолюк, Олексій Гурін, інформаційна агенція «Погляд». У Василькові меморіал вічної слави, де вшановують учасників Другої світової війни, виявився братською могилою. На цьому місці захоронені місцеві жителі, розстріляні під час німецької окупації. Хто вони поховані у братській могилі? Дивіться в сюжеті Марії Марчук. На цьому місці до реконструкції меморіалу, який відбувся в 90-х роках, знаходилась братська могила. Тобто це місце називалось братською могилою. Сьогодні ми з вами спробуємо дізнатися таємницю цієї братської могили. Краєзнавець та керівник проєкту «Таємниці міста Василькова» Сергій Снігірьо показує на прізвища, викарбувані на плитах меморіалу вічної слави. Мешканці Василькова, які пішли на фронт і не повернулись, всі на плитах. Ну, згідно там інформації нашого військового комісаріату. Нещодавно Сергію Снігірьову стало відомо, що на цьому місці захоронені розстріляні васильківчани. Жодного разу не було ні таблички, ні якогось вказівника, що тут поховані жертви фашистів, які були розстріляні під час окупації в місті Василькові. В кінці липня 1941 року Васильки був окупований німецькими військами. Вони збирали васильківчан, більшість яких були євреями, та розстрілювали їх. Розстріли відбувалися в Яру під Покровським кладовищем. Але після того, як 21 грудня 43-го року вони були ексгумовані, відкрили доступ, щоб мешканці міста прийшли і впізнали своїх близьких та рідних. 87-річна жителька Василькова Олена Панашенко згадує, що у грудні 1943 року 2000 людей прийшли на жалобний мітинг у Покровський Яр. Вони ходили від ями до ями, щоб розпізнати близьких і знайомих. Серед них була і Олена Панашенко. Прибігли сюди на стадіон і до Яр, а коло Яра виложені, отак лежать ці всі трупи. Такі, аж страшно, як на полі бою. Скільки їх лежить, десь там і все. Ну, під'їжджає в Яру, їде під вода, беруть труп, кладуть у гроб. І якщо похоронили вже, то якщо, допустим, їх 106 чоловік було, а гробів 70, то треба ж було їх помістити. То там у гробу лежала бабушка і дитину туди вложили коло неї. Пані Олена згадує, як євреїв тоді ще села Васильків збирали німецькі солдати. Ну, собрали віру, хто його знає, нашу, ніхто ж не знав. А тоді вже як машина приїхала, погрузила, де відвезли їх, то вони побачили, чого їх у яр, у той сарай собирали. Зараз краєзнавець Сергій Снігірьов планує публікувати результати своїх досліджень, щоб більше васильківчан дізнались справжню історію свого міста. Марія Марчук, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд». Від маленької цеглини до розумної дитини. У Василькові реалізували проєкт «Безмежний світ з Лего». Відтепер садочки міста проводять заняття за допомогою конструктора. Наші журналісти вирушили до дошкільного закладу «Дзвіночок» та поспілкувалися з авторкою цієї ідеї.
Ось з цього набору Лего-конструктора, що ми з вами можемо побудувати? Давайте подивимося. Людмила Грицай складає з вихованцями фігуру з конструктора. Вона знайома дітей з формою та кольором предметів. Який ти використав тут кольори? Який? Чорний, іще? Сірий. Так. За допомогою конструктора Лего діти вчать математику, малюють, використовуючи деталі конструктора, розвивають навички спілкування та моторики. Менші групи вчаться на великих деталях. Мені подобається дуже складати тваринок. На вертольотик ділити. Дівчатка, які у вас враження від цього? Вам подобається пісеня? Мені так. Да. А це старша група садочку. Тут діти працюють з конструктором, де є і маленькі деталі. Малеча самостійно вигадує та складає великі фігури. Діти, вам подобається працювати з таким дрібненьким лего? А що ви будуєте? А ми будуємо супергород. Супермісто. Так? А в мене є своє. Так, добре. Ми сьогодні робили різноцвітний домик. Ось там робили гараж. А ось наш динозавр. Потім ми робимо сундук з сокровищами. Мозку собі там щось проварюємо, вигадуємо. І по цьому робимо. Минулого року Людмила Грицай шукала способи, щоб різноманітнити навчання. В одному з українських садочків вона побачила, як лего замінив підручники. І захотіла втілити цю ідею у Василькові. Проєкт відправила на конкурс громадського бюджету. Ми ознайомили колег з метою цієї проєкту, взагалі з цим проєктом. Ознайомили наших батьків також з перевагами роботи з цією технологією. І, звичайно, тоді вже голосували. Голосували колеги, голосували батьки наших вихованців за наш проєкт. Безмежний світ з лего набрав найбільше голосів жителів міста. Васильківська рада виділила 92 тисячі 900 гривень на закупівлю конструкторів. І це в кількості 183 комплекти на 12 садочків. Так, вони сертифіковані. Наступного року пані Людмила планує відкрити безкоштовний гурток для занять з конструктором. Марія Марчук, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд». Аномально тепла зима цьогоріч без снігу та морозів. Лише кілька разів температурний показник опускався нижче 0 градусів. За даними метеорологів, такої теплої зими не було протягом останніх 140 років. В лютому в Києві зафіксували два температурні рекорди, коли вночі стовпчик термометра не опускався нижче 2 градусів тепла. Кліматологи заявили, що метеорологічна зима в Україні так і не наступила. Тож дочекатись весни цього року було значно легше. Сподіваємося, вона буде щедрою на добрі новини. Яким буде перший тиждень весни, розкажемо у наступних підсумках тижня.